Українська мова багата на фразеологізми. Деякі з них ми запропонували розтлумачити рівнянам та гостям нашого міста. Набити руку. Зробити, кажуть, нажити добрий досвід в певних речах. От набити руку, от я навчаюсь на режисера, да? От коли я наб'ю руку, от я буду ставити великі такі постановки Шекспіра. Набити руку, ну це так натренуватися до професіоналізму дуже-дуже. Да. Це значить щось робити вже дуже добре. Набити руку, навчитися чогось. Ну, покращити, напевно, щось, те, що ти робиш. Це бути майстром. Набити руку – майстерність в чому-небудь. Одного поля ягоди. Одинакові. Чи певної вартості отакої? Всі одинакові. От два чоботи пара, можна ще сказати. Дуже схожі. З одного місця, типу, з однієї місцини. Всі однакові. Похожі. Одного поля ягоди – схожі. Хоч мотузку крути. Це безхарактерність. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Ну, коли людина пластична, я так це розумію. Я думаю про людину, яку можна якби взяти під контроль. Дуже така, да. Так, отак. Хоч мотузку крути, покірний. Зарубати на носі. Запам'ятати. Запам'ятати. Пам'ятати. Щось запам'ятати. Запам'ятати. Ну, якщо зарубати на носі, це значить запам'ятати надовго. Зарубати на носі, запам'ятати. Не мати різки в роті. Ні. Не мати. Нічого не знати, можливо? Багато не говорити. Дуже голодним бути. Голодним бути. Певно ляпати без перестану щось. Не їсти нічого. Не мати різки в роті, нічого не їсти. Підбивати клинці. Підбивати клинці? Я колись знаю це з досвіду старших людей, як це робилося. Клинці підбивали в таких, як олію давили. Знаєте, такі було? Клинці, ні, я маю на увазі, але це такий досвід, щоб щось був результат якийсь. Заігрувати. Ви знаєте, у вас дуже гарна отак посмішка насправді. Поспішати. Загравати. Мені дівчина подобається, я до неї підбиваю клинці. Залицятися? Підбивати клинці, залицятися.